У Луцьку відбувся міжобласний турнір із художньої гімнастики пам'яті Миколи Романюка, міського голови, який пішов із життя 2017-го. Змагання із художньої гімнастики напередодні Дня Святого Миколая в Луцьку започаткували 7 років тому. На килимі спортивного залу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки змагалися юні грації зі Львова, Володимира-Волинського та Луцька. Турнір благодійний. Зібрані кошти перекажуть на рахунок Луцького реабілітаційного центру для дітей із інвалідністю. Луцька Аня Щурук, незважаючи на 6 років занять та участі у змаганнях, хвилюється перед кожним виступом. Мама переживає за мене. А ви переживаєте перед тим, як вийти на... Трошки. Ну, взагалі, наскільки ви можете бути задоволені своїм сьогоднішнім виступом, що вдалося, що не вдалося? Ну, в мене все вдалося, і я задоволена своїм виступом. Луцька Аріна Алєксєєнко у художній гімнастиці 7 років. Щоб перемагати, потрібно працювати не лише на тренуваннях, впевнена спортсменка. Для цього треба дуже багато вкладувати сил і... Займатися дуже довго. Голова Федерації художньої гімнастики Волині Тетяна Фігель задоволена тим, як цього року виступили спортсменки на найпрестижніших змаганнях. У цьому році проводився чемпіонат України в групових вправах. Старші дівчатки війшли в фінальні змагання в групових вправах. До речі, чудово виступили гімнастки 2007 і 2006 років народження. Вони вже заявили про себе. 5 юних спортсменок після завершення турніру вирушили на тренувальний збір до столиці України у Центр олімпійської підготовки Ірини Дерюгіної. 12-річна луцька Дарина Іванник у складі юніорської збірної України готуватиметься до міжнародних стартів. Уже традиційно напередодні Дня Святого Миколая в області стартують змагання спартакіади «Ти зможеш, якщо я зміг» серед учнів спеціалізованих шкіл-інтернатів. Спочатку команди виконували комплекс ранкової зарядки. Краще інших із завданням впоралися учні селища міського типу Іваничі. Бо ми вже год вже тренувалися, десь год з половиною. Сили, здоров'я, всяких там, щоб були модні. Першим видом програми спартакіади організатори визначили веселі старти. Зараз менше в нас проводиться змагань. Ви знаєте, що спортивні ігри зараз менше в нас витрачається на них кошти. А спортивні ігри – це створює колективіст в колективах, в командах. І діти привчаються, об'єднуються. І я думаю, що такі змагання, вони дуже популярні, дуже прості і доступні для кожної дитини. Тому що підібрані такі стафети, що навіть без підготовки, може виконати любу нашу естафету, це дитина. І якщо на місцях, під час уроків, під час свят, субота, неділя, як вихідні дні, вчителя фізичної культури проводять ці заходи, я думаю, що тільки примножиться здоров'я для діток, а також і будуть дружні наші колективи. І воно все виховується в колективі. Після 6 естафет визначилися переможці першого виду програми спартакіади «Ти зможеш, якщо я зміг». Команда із села Заболоття Ратнівського району повернулася додому із медалями та грамотами за перше місце. Друге в учнів Головнинської спеціалізованої школи Любомського району, а третє – у команди із селища міського типу Іваничі. Усі учасники, крім спортивних нагород, отримали набір книг від обласного відділення Національного олімпійського комітету України та солодощі.